Сьогодні дуже важлива подія, оскільки ми вже переходимо не до відкриття нових поліцейських станцій в нових громадах, а до відкриття нових поліцейських станцій в старостинських округах. Це говорить про те, що проєкт поліцейської офіцера громади себе зарекомендував як найкраще. Він доказав свою потрібність, свою важливість і потреба безпекова є не тільки в великих селах, селищах, а й в невеликих селах, які є окремими старостинськими округами. І ми крокуємо далі, ми відкриваємо старостинські округи, ми запускаємо поліцейські офіцери громади в тих округах. І ми надіємося, що у нас вже до кінця наступного року абсолютно всі села і селища будуть мати своїх поліцейських офіцерів громади. Тому я вітаю сьогодні безпосередньо Курилівку, я вітаю сьогодні Петриківську громаду. Я хочу виразити велику вдячність голові громади Наталії Іванівні за те, що знайшла можливість, за те, що розуміє, за те, що підтримує поліцію.